Пане Юрію, питаю, куди можна раціонально використати обрізки екстрадованого пінополістирола, що залишається після влаштування опалубки і стопчатого фундаменту на ребристій плиті. Дякую. Пане Юрію, як це куди? В ту же ребрісту пліту все це може піти. Взагалі без ніяких проблем. Просто в ребрісту пліту все, все і вкладаєте. Або можете використати на тепле вимушення, якщо у вас десь є. Або утеплити комунікації, там, де ви, наприклад, починаєте, вода заходить починає підніматися біля фундаменту, можна додатково утеплити. Чому ж ні? Тобто при бажанні все це можна використати. Ну, Пінопласт, навіть якщо обрізки він все одно залишається утеплювачем. там паче на сьогоднішній день кліпіна дуже гарно все це склеює. Тому я би використав, як би не, не бачу якихось там серйозних проблем. От у нас зараз у замовника лежить пінопласт збитовки залишився. Великий об'єм і дешевий пінопласт Оце так, оце питання, куди його діти. От. А, а з заксордоване пінополістироло. Не знаю, мені здається, що при бажанні можна скрізь використати. Mm -hmm. Да навіть склеїти між собою і вирізати на ту ж опалубку стопчатого фундаменту. В крайньому випадку все одно закопається в ґрунт, яка різниця?